Вибухи в окупованому Генічеську пролунали. Командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук підтвердив удар по базі Росгвардії. Мешканці міста почули щонайменше 4 вибухи. Ну а місцеві телеграм-канали повідомляють, що в місті частково зникло світло. І нагадаю, що Генічеськ розташований приблизно за 160 кілометрів від лінії фронту в Запорізькій області. Це вже друга атака українських військових на об'єкти в районі Генічеська. Перша, нагадаю, сталося 18 червня, і тоді був знищений величезний склад боєприпасів у селі Рикове.